Сьогодні будемо ставити автоматику Miller Technics 1000. Я ставлю бовта під рівну частину. Так, друзі, виставляємо так, щоб зубчата рейка стояла по центру шестеренки. Переводимо в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Робимо помітку 8-10 см. Ніколи не робіть великої помилки, так як зробили на цьому двигуні, коли я знімав. Ми пройшли всі стики, все добре, ніде нічого не гупнуло, можна обварювати. Це категорично заборонено, там налажувати мастило. Всім привіт, ви на каналі «Ворота своїми руками», з вами я, Олександр Пращенко. Сьогодні будемо ставити автоматику Miller Technics 1000. Скажімо так, ми її зняли з одного об'єкта, це один і той же замовник, тобто він захотів, щоб там була нова автоматика, а це як дача, тому він каже, мені на дачі нову не треба, я там в основному працюю, я там займаюся, я там живу, тому він захотів там поставити більш нову, а сюди, каже, привезіть ту автоматику, яку знімемо. Ну, так ми і зробили. Мотори там поміняли, ну, а зубчата рейка, звісно, вже нова і фотоелементи нові також. Ну, а сигнальну лампу ми поставили там. Тут ставити не будемо. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ось є отвіри овальні, я ставлю бовта під рівну частину, потім накручую бабушку. Бабушку треба накручувати ось так. Пояснюю, чому так правильно, а не по-іншому. Коли вам придеться ліругувати, тобто болт опустити, бабушка не доходить до зуба. Якщо зробити навпаки, тобто неправильно, то тоді бабушка находить на зуб. Дивимося. Дивіться, бачите, вже отут от на зубі. Ось, отут на зубі. В цьому місці. Видите, вже лежа ніж цепляється. Це неправильно. Велика частина привариться до каркасу воріт. Правильно ось так. Друзі, виставляємо так, щоб зубчата рейка стояла по центру шестеренки. Не обов'язково виміряти там штангелю циркулем приблизно, відносно, на око досить. Переводимо в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Ось таким чином. Вставляти першу зубчату рейку. Відкриваємо ворота до кінця. Робимо від корпуса. Робимо помітку 8-10 см. І підводимо ось він до першої бабушки. Все, готово. Тепер прихватуємо середню бабушку для того, щоб ми взяли точку висоти. Відкриваємо ворота. Повністю ставимо рейку до кінця на шестеренку і приподнімаємо на 1-2 мм для того, щоб було між шестеренкою і рейкою був зазорчик маленький. Перезакриваємо трохи і так само робимо з цією бабушкою. Опускаємо до кінця і приподнімаємо на 1-2 мм для того, щоб був зазорчик між зубчатою рейкою і шестеренкою. Першу рейку ми прихватили, все добре. Як виставити другу і послідовні рейки? Беремо другу зубчату рейку, другу і третю там, ну, послідовні. Я буду використовувати шматок рейки, а ви
так як у вас шматка нема, то будете використовувати цілу рейку. Ну, мені для зручності краще взяти шматок рейки. Один край ставимо на шестеренку, другий край ось таким чином. Беремо рейку, це обов'язково треба робити ось так. Навіщо це? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Ось тут є зазор, бачите? Зараз з'явився зазор. Він може бути, може не бути. Може бути більше, може бути менше. Тому обов'язково треба підкладати реєчку під рейку. Тепер йдемо назад, приподнімаємо чуть-чуть на 1-2 мм саму реєчку, для того, щоб був зазор між шестеренкою і рейкою. Це обов'язково робимо, не забуваємо. Навіщо це робиться? Для того, щоб метал, коли нагрівається, розширяється, щоб він не давив на шестеренку, щоб не було давлення на редуктор. Це перше. Друге, для того, щоб там якесь сміття на мокру рейку наліпає, щоб воно могло злітати. Це обов'язково. І саме головне, ніколи, ніколи не робіть великої помилки, так як зробили на цьому двигуні, коли я знімав. Помастили шестеренку. Цього робити ніколи не можна. І ще одне. Ось туди смазку закладати також не можна, у саму балку, рельсу. Це категорично заборонено, там налажувати мастило. Чому? Тому що оця вся пиль, грязь, пісок туди наліпає, і воно становиться абразивом, превращається в такий кокс, і тоді клинять ворота. Цього робити не можна. Там стоять підшипники закритого типу, і вони вже змащені, тому мастити там більше нічого не треба. Якщо до вас приїхав майстер і каже, ми зараз змащимо вам ворота, то я зразу вам кажу, гоніть того майстера у 150 шій. Ось зверніть ще раз увагу на те, що я зараз прихвачу, покажу. Бачите, зазора майже немає. Там більший, тут майже немає. Так. Обов'язково шматочок рейки. Тут також є зазорчик. Ну що ж, відкриваємо ворота, закриваємо, перевіряємо, якщо все добре, починаємо обварювати. Ми пройшли всі стики, все добре, ніде нічого не гупнуло, можна обварювати. Друзі, фотоелементи встановлюються завжди на висоті 50-60 см від нуля. Тобто від швеллера нашого ми міряємо 50-60 см і ставимо датчик. Чому фотоелементи ставляться 50-60 см від землі? Якщо ви візьмете вище, то вони будуть прострелювати над капотом. Не дуже добре. Якщо поставити дуже низько, вони можуть прострелювати або під машиною, або їх може засипати снігом. Тому теж не дуже так приємно. Тому саме таке середнє, яке дуже добре працює без всяких питань, це 50-60 см від нуля. Як підключається фотоелемент? Він підключається 12-24 стоподаєм живлення від 12 до 24 вольта.
Тобто струм у нас перемінний, тому полярність соблюдати не потрібно. А це управління знімаємо з фотоелементу, де і як підключається в моторі, я це все теж розкажу. Управління фотоелементу підключається КОМ-НЦ. Теж полярності соблюдати не потрібно. Єдине, що дивитися, щоб оця перемичечка була завжди на НЦ, бо наша команда на НЦ. Тут, якщо її вгору переставити, буде НО. Но нам треба НЦ, так як у нас стоїть вона зараз правильно. На даний фотоелемент подається тільки живлення від 12 до 24 вольт. Ось тут вона так підключається. Переменний струм, полярність соблюдати не потрібно. На одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от живлення з фотоелементів ми беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжники. Оцей на 5 ампер, це на 1 ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це відповідає за двигун, ну і також сам подачу. Тобто, якщо лампочка там, допустимо, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клемма у нас підключення 220 вольт. Фаза 0 – це земля. Це заводом-виробником зразу підключена двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні, тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба поміняти місцями провода чорний та білий. Це ми будемо робити. Далі, конденсатор, підключений заводом-виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений. Це клемник у нас, наступний клемник у нас – це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник гіркону, ми його не трогаємо. Ось цей гіркон, ось він. Наступний – це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну от живлення з фотоелементів ми беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це клемник кнопок. Тобто, от тут є push контакт і GND, stop GND, open GND, close GND. Якщо GND і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди GSM-модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку «Стоп», тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку «Стоп», ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку «Стоп». Кнопка «Open», кнопка «Close» – її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку «Стоп». Це дуже-дуже рідкий случай. Це 1% із 100, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена, це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо, 90% випадків, воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці – це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під прийом. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватись. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились, ну, як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр – сила, цей потенціометр у нас – автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті.
Далі, перший діп переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто ну, цю паузу робимо активацію. Другий це плавний старт, ну, я майже ніде не використовую. Третій це плавний фініш, ну, я використовую майже 90% випадків, ну, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую, це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую. Ну, а четвертий діп переключатель – це інкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це кремник для інкодера. Автоматика замовляється без інкодера. Тоді цей діп переключатель, четвертий, він завжди повинен бути включений. Включаємо тест, нажимаємо середню кнопочку і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїхали, відпустили, вони самі відкриються, самі закриються. В цей час не можна ходити в прийомі через датчики. Якщо вже хтось прийшов, то треба тест повторити заново. Друзі, дивіться, ось бачите три світодіоди. Нижній світодіод відповідає за відкриття. Якщо магніт підходить, от ми зараз узнаємо, який це магніт, синій це, який, відкриття чи закриття. Ну це не обозначається, що він завжди буде там відкриття чи закриття. Ні, кожен раз треба перевіряти. Яка лампочка тут потухне? Бачите, дивіться, я страхую. Опа, нижня засвітилася. Оп, потухла. Якщо нижня, це відкриття. Якщо середня, це закриття. Так, це сюди тоді. А цей дивимось, перевіряємо. Ну, дивимось. Оп, бачите, середня потухла. А саме верхня, це якщо нема сигналу від фотоелементів. Ну, от я, допустим, можу зараз витащити кремник. Бачите, потухло. Ще вставляю кремник назад, засвітиться. О, раз, засвітилось, потухло, засвітилось, потухло. Поняли? Тобто, якщо фотоелементи, нема сигналу від фотоелементів, значить буде тухнути середня. В ідеалі повинні всі три світитися. Ну що ж, друзі, ми завершили нашу установочку. До речі, трошки потеплило, я навіть фуфаєчку зняв. Бачите, сонечко почало сіяти. Це дуже добре. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Нові ворота». Ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний прийом. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посланням, яке знаходиться під відео. Ну, а на сьогодні все. Всім пока. До нових зустрічей.